Жора Михайла Васильовича. Виконання автоматично складається з вашої прямої мови. На якій мові ви виступали перед мірянами? Романи. Оце румунську мову виступали? Оце те, що зазначено, оце все, що... Одну часть на румунському, а партія країнешні процеси, не сідав? Змішано. І румунську, і українську. Ну, ваша честь, там, то, там, що обвиняєте прокурора і що описала слідство, що я називав, що це ПТЦУ. Ця слово я нігде, ні в якій проповіді не сказав це слово. Я лише одне сказав, тому що я прошу, дати теж мені слово, щоб я мог себе захищати. Як мене не захищає Конституція, не захищає ця держава, то я маю право захищати себе. Я не маю нічого проти другої віросповідання. Я не сказав, тільки сказав одно. Я хочу лишитися в церкві Божій. А там, де б'ють, там, де ламають двері, я там, я не сказав то. То, що видно сьогодні в нашій державі. Ми всі маємо право, ми рівні тут, в цій державі. Як ми живемо в Україні, ми маємо кожного громадянина зберегти. А нас ніхто не захищає. Я переніс тяжкі операції на серці. Ви це знаєте? Ко мені прийшли ночі додому убити мене за цей час. Мене ніхто не охороняє. За цей час ліквідація 180 дітей, інвалідів, без рук, без ног. Пан міністр і закрила. Пару днів пройшло. Ліквідація спеццентра, там, де 85 дітей у мене зі спідом. Я не маю права лікарства купити, не маю права колоти. Медсестер всіх уволили. Вместо того, щоб я займався з дітьми, я займаюся судами. Через цього я дійшов до операції, тяжкої операції, до інсульта. За цей час я не скривався від суда, як сказав пан прокурор, що я в церкві йду, а суд не йду. Я в церкві йду для своєї утішення, щоб обчищатися, щоб мог жити далі. І я прошу ще одне, що нема ці, що пострадав. Ми вже цілий рік ходимо. Почекайте, зараз ми вирішимо питання з перекладом. Ви ще так пострадали, поки що. Ну, чому я не маю права говорити? Я вас запитую, на якій мові ви говорили з проповіді. Ми зараз вирішуємо питання про переклад обвинувального акту. Ну, я сказав, що я ніколи... То, що ви писали там, що я сказав в ПЦУ, це слово я не сказав. Ну, ви прекрасно розумієте, в чому вас звинувачують. Ніякої... В чому? Тобто вам зрозуміло обвинувальний акт? Чому вас звинувачує прокуратура, вам зрозуміло? Чому ви мені обвиняєте? Не я вас звинувачую, ви вам зрозуміло звинувачення чи не зрозуміло? З того, що ви мені відповідаєте, вам це зрозуміло. Шановний суд, ми на попередньому засіданні встановили, що недостатньо. Так, добренько. На якій мові ви говорили? На змішаній? Так. Да. А не будемо переходити на румунську, хочете? Так. Да. А українську мову не володієте? Ну, володію, я так з вами можу говорити. По закону. Говорити, вам достатньо можу. По закону, я не розумію, все там, що ви... По закону, ви можете перекладати, зараз вам забезпечать ваші права, не переживайте. Присідайте.